Привіт! Зараз я хочу проникнути в сад, чужий сад, і познімати тут квіти. А то все за забором. Квітник дуже красивий. Рози. І всякі інші красиві квіти і кущі. Так що, зараз проникну. О, як на сонці заіграли. Поки консьержка не бачить. Дивіться, як тут красиво. Ну, клумба, звісно, більше в ту сторону прохода придумана. Зараз ми і туди підемо. О, зовсім друге діло. Який багатий асортимент рослин. І посередині туєчка. Ромашки. Оце класна композиція. Лілія розцвіла. О, мама мія. Красота. Що у нас тут? А тут у нас такі, знаєте, воно мені нагадує, знаєте, що мені нагадує? Ротики. Можете казати, сошел з ума, які ротики. Ну от, подивіться, що не похоже. От тут, що тут у нас? Тоже красиво. Барбарис. Щось на Г. Але хороше. Блін, забув. Вау, як тут красиво. Вау. Черешня. Ребята, черешня. А ну-ка, візьмемо запретний плод. Перший раз їм. Зразу посію. Клас. А смачно як? О, тут навіть глечик. Тут, коротше, так придумали. Вау, оригінально. Коли цвіте, це ніби там з глечика щось розлилось. Беріть за ідею. От така от красота, от такий от двір. Лілії! Я подарю вам лілії. От души. Пока.